Яку новину ви почитали або подивилися? Хлопчик проїхався на велосипеді і не впав жодного разу? Чи хлопчик на велосипеді впав зі скелі у провалі з алігаторами? Чому в медіа так багато шокуючих новин? Виявляється, емоційна та вражаюча інформація – справжня насолода для нашого мозку. Тож медіа зосередилися на тому, що найбільше привертає увагу їхньої аудиторії – на шокуючому контенті. Коли ви востаннє проглядали свою стрічку новин або дивились вечірні новини, як ви почувалися після цього? Мабуть, не надто оптимістично. Адже, ймовірно, ви бачили безкінечний потік інформації про кризи, стихійні лиха, війну, нещасні випадки, пограбування і вбивства у вашій країні та у світі. Річ у тому, що новини не завжди пропонують аудиторії справжню картину світу. Навпаки, вони показують світ ніби у чорному дзеркалі. Новини зосереджуються на ваших страхах, злості та подібних емоціях. Інакше кажучи, перегляд новин може зіпсувати ваш настрій та, можливо, ваше сприйняття світу. Дослідник масової комунікації Джордж Гербнер назвав цей феномен синдромом злого світу. Простими словами, коли з медіа люди отримують багато негативної інформації, пов'язаної з насильством та жорстокістю, вони починають думати, що світ більш небезпечний, аніж він є насправді. Сюжети, які містять насильство, роблять агресивну поведінку нормою. Джордж Гербнер стверджував, що негативні новини мілітаризують наш мозок. Ми стаємо виснаженими та нечутливими до агресивного контенту і починаємо ставитися до терористичних атак та катастроф як до чогось буденного. Це послаблює нашу здатність до критичного аналізу. Ми готові підтримувати радикальні ініціативи та протиправні акти насильства. Наприклад, запровадження смертної кари чи здійснення радикальних військових операцій. У регіональних медіа України 34% новин стосуються злочинів. Водночас, відповідно до закону України про телебачення та радіомовлення, не допускається використання телерадіоорганізацій для необґрунтованого показу насильства, трансляції програм або їх відеосюжетів, які можуть завдати шкоди фізичному, психічному чи моральному розвитку дітей та підлітків. Що більше медіа змальовують світ як жахливе місце, сповнене насильства та небезпек, то більше ми віримо, що це правда. Безперервні погані новини посилюють наші найгірші страхи та тривоги і можуть навіть стати причиною параної. Що робити, аби подолати синдром злого світу? Пам'ятайте, не всі новини погані новини. Медіа поширюють негативну інформацію, тому що вона приваблює більшу аудиторію. Зосередьтеся на тому, що ви можете зробити, щоб вирішити проблеми, які стосуються вас, вашої країни або спільноти. Уникайте ненадійних джерел інформації. Спілкуйтеся з людьми навколо вас і постійно розширюйте свій світогляд. Влаштовуйте медіа-детокс дні, в які намагайтеся не дивитися телевізор, не використовувати смартфони та ноутбуки. Зрештою, ви можете контролювати те, що дивитеся, читаєте чи слухаєте. Вимикайте негативні новини і шукайте позитивні.